Тож, з якими аргументами та інструментом підходять до вибору лідера електоральних симпатій? Тобто, ми вже зрозуміли, що лідери електоральних симпатій – це у нас БПП «Батьківщина». Пан Гриценко, я можу тільки доповнити, що так, дійсно, він завжди десь майорить третім, але перший непрохідний, але він такий, від першого в нього нічого, а від непрохідного постійно. Тобто, як би це не було для нього десь можливо обідно, але не стане він тією альтернативою, на яку може рівнятися українець, тому що його електорат завжди буде розмиватися під вибори. Що ж до тих методів, які аргументи, які будуть використовувати ці дві політичні сили. Тобто, ну, зрозуміло, що Штабель Володимирин, він орієнтується більше наразі на соціологічні війни, він їх виграє, тобто постійно показуючи, що по соціологічній Юлія Володимирівна перемагає, вони не тільки мобілізують свій електорат, але все ж таки звертають увагу українців, що ось є лідер, який може перемогти цю олігархічну владу. Тобто, якісь контрсенси наразі БПП не створює, якщо послухати їх депутатів або їх говорящих голов, то нічого, крім того, що Тимошенко погана, кремлівська зозуля і проче, ну, нічого немає, відповідно, а українці вже, в принципі, до потоків лайна вже звикли. Тобто, не створюючи жодних нових смислів, БПП просто приречена. І надалі програвати і ОТГ, і президентські, і наступні парламентські вибори. Що говорити про нових лідерів? Я б не називав політичних нових лідерів, я б не називав цих політичних лідерів новими. Не приходять в політику нові люди, не звідки. Ну, вибачте, що це людина здавала стеклотару, а сьогодні він же лідер, а сьогодні він же просто має третій рейтинг. Ні, в нього вклали дуже великі гроші, його розкручували не рік. Когось через його музикальні проекти, когось через його проекти на телеканалах, але це розкрутка, яка потребує дуже великих грошей. І для того, щоб це підтримувати, ці рейтинги, треба дуже великі фінансові та медійні ресурси. Тобто це людина не нова в політиці, але це свіже обличчя. Відповідно, я б взагалі відходив від такої тези новий політичний лідер, а свіжий. Так, українці потребують свіжості, але чи ця свіжість виграє у звичці українців все ж таки голосувати за тих, за кого не звикли, ну це теж дуже велике питання. Що говорити? Я абсолютно погоджуюсь, що основний двобій, звичайно, відбудеться між Тимошенко і Порошенко. І я думаю, що більшість, що вибори президентські і наступні парламентські, вони будуть проходити в тій парадигмі, який зараз відбувається в ОТГ. Тобто, з одного боку, буде шалений адміністративний тиск. Ми бачимо, що з 2014 року в цьому плані влада тільки прогресує. Те, що будуть каруселі, підкуп виборців, цим будуть грішити обидві політичні, навіть не обидві політичні сили, а всі кандидати, які спробують піти на вибори. Але, якщо ми подивимося на результати ОТГ, де Батьківщина все ж таки перемогла, слід визначити, що її механізм, її менеджмент, він більш ефективний. Можливо, це через систему управління на місцях, можливо, через те, що це дійсно партія, яка є, сталий штаб, який вже не одні вибори потягнув і не бігає з проєкту до проєкту, а стало працює в одному електоральному полі. Не знаю, але Батьківщина наразі перемагає. Яка буде роль олігархів у наступному марафоні? Ну, я думаю, я ні для кого не відкрив би Ньютона, що однозначно всі кандидати підуть до вибори, комусь дадуть гроші олігархи з металургії, комусь курячі олігархи, але без їх грошей вибори, звичайно, не пройдуть. Але я думаю, жодний з тих олігархів, які наразі є, він не буде вкладати гроші в єдину корзину, тому що всі розуміють, що по-перше, ніхто давня українська традиція, що ніхто ні з ким не хоче сваритися, тому що нам всім далі жити, це перше. А по-друге, чому наразі дуже багато таких грошових мішків подивилися в бік Юлії Володимирівни. Тут треба сказати, Петро Олексійович сам наступив собі на горло своєї пісні, тому що він дозволив своїм людям, які відносять до його команди, починати віджимати бізнес. Ну, скажімо так,
всіх, хто не входив в його команду в 14-му році, коли він безпосередньо прийшов до влади. Відповідно, ніхто не відчувається в безпеці. Відповідно, всі бачать, що немає закону, немає, що жоден суд не захистить твої інвестиції, що досі діє телефонне право. Відповідно, люди намагаються змінити правила гри. Не факт, що ці правила гри зміняться з новим президентом, але факт, що вони не зміняться зі старим президентом, це дуже великий факт. Я не почув, але однозначно я не казав, що Юлія Володимирівна не відноситься до жодної з олігархічних систем. Це людина з системи. Це людина, єдине, що вона не з тієї системи. Тому люди не можуть з нею пов'язати хоч якісь надії. Але те, що за нею стоїть стали фінансування просто незрозуміло походження, це проблема всіх політиків, і нею грішать буквально всі, і, скажімо так, і лідери виборів в ОТГ, і тих, які лідерами немає, тобто так звані нові обличчя, хоча я їх вважаю свіжими. А чому ці 43% будуть голосувати, і наскільки їх слід взагалі враховувати, то дійсно слід зазначити, що ті 43%, які не визначилися, половина з них просто не дійде, а половина буде з тих, хто дійде, все ж таки буде підтримувати виборця. Ну так говорить практика. Яка стала практика голосування, яка відбувається в Україні останні 20 років. Тобто будь-які, хто, ну, навіть 15 років, будь-хто, хто працює в полі, хто працює безпосередньо в виборах на дільницях, він просто арифметично може взяти викладки, скільки людей, кого підтримували за 2 тижні до виборців, потім подивитися на вибори і сказати, що от такий відсоток. Тобто це звичайна арифметика. Але відповідаючи на ваше питання, знову ж таки, ніхто за цим столом, особисто я не казав, що вона не людина, не з системи. Чому за рік не з'явиться в Україні Макрон? А чи здатні українці взагалі дивитися на нового політика, як не на месію? Чи здатні взагалі українці, чи готові українці прийняти Макрону? Ніхто не говорить, що Вакарчук поганий чи Зеленський поганий. Так, в них є певні проблеми з тим, що з певними управлінськими моментами, адміністративними, але виходячи з того, як їх розкручують, в них за спинами є дуже сильні медійні та фінансові ресурси, це добре. Але думати про те, що свіжі обличчя прийдуть і вони будуть якісно гірше чи краще того ж Порошенка, Тимошенко, Гриценко, це вже теорія ймовірності, причому дуже великої. Тому ніхто не говорить, що вони добрі чи погані, але зважайте на те, що за ними стоять ті ж самі люди з тими самими грошами, з тими самими телеканалами. Являюсь переселенцем, сразу встречный вопрос, да, то, что касается оккупированной территории людей, возможности голосования и их возможность повлиять, да, то есть, опять же, в чью сторону, скорее всего, будет выбор, и переселенцев вообще по всей Украине. Да. Мы понимаем, что они не участвуют в местных выборах, но они участвуют в президентских и парламентских, то есть по всеукраинским округам. Дуже коротко, що насправді для Порошенка було б взагалі клондайком, якщо б окуповані території та ще й анексовані проголосували, а ще краще ті заробітчани, які працюють в Москві. Але навряд чи це вийде, тому що проти цього буде буря провідного інформаційного гніву, для того, щоб нівелювати в нього, не те, що в нього, а щоб не дати можливість у другий тур вийти ОПО-блоку. Тому що об'єктивно ОПО-блок без Сходу і без Криму, він не вийде в другий. Ну, арифметика не пляше. Добре, тобто плюс-мінус, але не попадає. Що ж дуже цікаве питання, до речі, заробітчани, які працюють в Москві. Але я думаю, після того, як ми на вибори президента, в них тут влаштовували перформанси перед консульствами, ті ж самі перформанси будуть влаштовані під час наших президентських виборів, але вже в Москві. Тобто не подарують такої можливості наші східні агресора. Тому що ж до їх можливості голосування вимушених переселених осіб безпосередньо на території України, я думаю, така можливість дійсно буде створена, але дуже сильно на якісь електоральні розклади воно не вплине. Тому що наразі люди, які все ж таки вимушені переселенці, які переїхали в Україну, вони зробили свій вибір в бік або Євроукраїни, або центристсько-української позиції. Відповідно, вони так будуть робити свій вибір якраз між Порошенко, Тимошенко або новими свіжими обличчями. Але ситуація в тому, що їх голоса вже враховані в тих соціальних опитуваннях, які вже проводили. Тому що я не думаю, що питали паспорта при проведенні соціального опитування.
отримати, але ми так само отримаємо патріотів, їх ці поїзда перекриють. Тобто всі розуміють, за кого поїдуть голосувати люди в цих вагонах, і та політична сила, яка буде зацікавлена в тому, щоб нівелювати це питання, вона дуже швидко організує активістів для того, щоб, а може люди самі організуються, для того, щоб такий підвіз масовий припинити. А дати можливість їм голосувати на окупованих територіях відповідно до чинного законодавства зараз це неможливо, а змінити законодавство спеціально під це питання, навряд чи хтось під це піде, не самогубці. Захарченко голоси буде рахувати?